На сайті Мукачівської міської ради з'явилася інформація про розміщення тимчасово вільних коштів міського бюджету на депозитних рахунках у розмірі 10 мільйонів гривень. Ця інформація мукачівців обурила, тобто замість того, щоб спрямувати кошти на ремонт доріг, міський голова розміщує їх на депозит. У місті безліч проблем, які потрібно вирішувати тим часом на ремонт внутрішньоквартальних проїздів або ж ремонт дахів. Відповідь влади одна – нема коштів. Остання сесія прийняла досить дивне рішення щодо розміщення бюджетних коштів на депозитах в банках. Ну, немало, небагато, це 10 мільйонів гривень. Я розумію чиновників, які розміщують ці кошти, тому що банки зацікавлені, щоб в них розміщалися вільні кошти юридичних осіб, а дивує те, що розміщують бюджетні кошти. Десь на цьому хтось має якийсь зиск. Це факт, це є. А банки на цьому мають премії і так далі. От десь є така спільна зацікавленість у тому, і тому й було вирішено питання про розмістити ці кошти.